так, це незаконні забудови містобудови. І Олена вам показала, що є будівля 150 нервових, що у нашому місті є таке ноу-хау, як перелік незаконних забудов, яких взагалі немає місця в жодній правовій державі. Так? Тобто правовій державі взагалі не може бути незаконні забудови, не кажучи вже переліки 150 нервових. І тому нас цікавить, як з цим боротися. Боротися дуже важко, тому що я є не тільки активним учасником боротьби з незаконними забудовами, а конкретно ми боремося на Микільсько-Слобідській. І я думаю, що всі знають, що ця боротьба є замкненим колом. Тому що шахрайство починається з відведення земельної ділянки. Коли приходять депутати Київради, да, у яких є конфлікт інтересів, які є забудовниками, і починають здійснювати свої корупційні схеми відведення земельної ділянки. Порушення містобудівної документації і основної конституції містобудування – це генерального плану. Далі, не дивлячись на те, що у нас 2000 змін в генеральному плані можна нарахувати, насправді ніхто зміни не вносив, ніхто не робив містобудівні обґрунтування. І тому навіть в тих рішеннях, де є першим пунктом внести зміни до генерального плану, ці зміни не були внесені. Вже з цього починається, що ця забудова вже має незаконний характер, бо вона не відповідає містобудівній документації. Далі, забудовники все зробили можливе, щоб неможливо було взагалі кудись звертатися. Ми знаємо закон про регулювання діяльності, що там взагалі забудовник має право всі документи отримати, так? Я ще конче стала російською шпионкою. Далі вони отримують дозвіл. І далі взагалі навіть не написано, в яких випадках їх можна скасувати. Тобто випадки ще по дозволу є, по містобудівним умовам взагалі немає. І вони кажуть, так от не може особа, яка їх видала, навіть коли виявилася з порушенням, що особа юридична, яка будує, подала шахрайські дані, нічого зробити не може. Всі кажуть, ідіть в суд, так? Що ми робимо? Ми, люди, які хочемо боротися за законом, ідемо в суд. Ну далі вам відповідати не треба, так? Судді сидять дуже справедливі судді, і як виявляється, до своєї практики, ми прийшли в прокуратуру, а там для нас вже побували, так, забудовники. Ми приходимо до суду, і там для нас вже теж побували. І врешті-решт ми маємо таке рішення суду, доходимо до касаційної інстанції, коли кажуть, все, вам відмовлено, остаточно, і далі людина думає, що ж робити, коли все незаконно. І ми, наприклад, около біля 50 депутатів подали Верховну Раду законопроект про накладення мораторію на будівництво в місті Києві, навіть і стосовно об'єктів незавершеного будівництва, що стосується в рекреаційних зонах, на узбережжі, біля скверах, парках, на берегах озер, на прибудинковій території. І що ви думаєте, коли цей закон потрапив на комітет з питань будівництва, комітет одноголосно проголосував його направити на доопрацювання. Тому що знову-таки в Верховній Раді, як і в Київраді, сидить дуже потужне будівельне лобі. Далі, ми думаємо, повинні не тільки відстояти зараз ці забудови, проти яких ми боремось, так? Ми повинні подумати, а як зробити наперед, щоб взагалі такого не виникало. І я думаю, що все ж таки, мабуть, в нашій країні треба заборонити інвестувати в об'єкти, які тільки починають будуватися. Треба, щоб людина купувала вже готове житло. Так, воно буде дорожче, але це буде надійно. Це буде, по-перше, 100%, що він купив готову квартиру. По-друге, не трапиться так, що в будинку немає ліфта, так відсутній, що виявляється, що він не підведений до каналізації, що там відсутній водопровід чи ще щось. Таким чином людина купує квартиру. А тоді той інвестор, кого називають інвестора, це шахрайні інвестори, тому що вони будують не за свої кошти, а за ті кошти, які вони взяли людей. Потім вони розповідають, що вони інвестори, що вони начебто платять податки, хоча ми знаємо, що частина податків опиняється в офшорах, і ще вони платять зарплату. Але якщо ви підете, то там працюють, як правило, рівнічики, так, які приїхали з інших областей України, які взагалі офіційно зарплату не отримують. Тому це легенда, що в нас сьогодні будує в Києві будівельний бізнес. Тому насправді ми повинні зробити такі зміни в законодавстві, що нехай забудовник іде в банк, так, бере кредит. Банк буде перевіряти, що ця фірма, що не вона сьогодні виникла, і в неї капітал там 100 000 гривень,
а буде перевіряти, чи треба такій фірмі давати кредит. Вона буде сплачувати відсотки, і тоді невигідно буде їй захоплювати ділянки і далі набирати гроші в людей, і потім у нас будуть виникати ревітацентри. Тому сьогодні є багато проблем. Що стосується Буківсько-Собільській, скажу в двох словах, то там є і фінансова шахрайська складова, тому що спочатку землі купила компанія «Майк», взяла кредит в Ощадбанку 200 мільйонів гривень і не повернула, а сьогодні вона оголосила, що вона банкрут. «Майк» продала земельну ділянку «Теракапітал», «Теракапітал» знову пішла в державний Ощадний банк, взяла також 200 мільйонів і також не повернула. І суд сьогодні присудив, значить, ділянку повернути, ну, віддати Ощадбанку, тому що вона була закладена. Далі Русянівського протоку, це велика річка, і там написали два міністра, що це східна локаційна пані Велика ріка. Вони взяли маленьку якусь бумажку, де написано, що це, по-перше, Дісьонка, що вона середня річка, і що там 50 метрів відступу. І якщо будували патріарші греко-католицький собор, їм не дозволили значить, будувати ближче, ніж 100 метрів. Ну зато, коли прийшли шахраї, вони взяли таку маленьку довідочку, сказали, так, тут 50 метрів. І поруч з патріаршим собором почали будуватися банальний житловий мікрорайон. І якщо казати, що все побудовано на порушенні водного земельного кодексу, але це не завадило департаменту архітектури будівництва дати висновки, але в нас висновки як даються? За умови, так, дотримання. Але ж висновок є, так? І всі видають, припинити видавати висновки за умови. Висновок повинен бути такий, можна або не можна, а не так, як сьогодні у нас видаються ці висновки. Далі пішло в ДАБІ, і у нас сьогодні Мікітас, який є депутатом, каже, а у мене всі довідки є. Тобто я приводжу приклад, що ми знаємо, що людина сліпа, тобто будувати не можна, людина не бачить. Так? Але вона принесла довідки, що вона зряча, що вона може водити автомобіль. І тому далі ДАБІ, і департамент видає містобудівні умови. І у нас вносили зміни до закону про містобудівну діяльність, де хотіли, щоб ДАБІ не тільки перевіряли там відповідність містобудівним доброумовам і проєкт, проєкт і містобудівні умови, а ще і відповідність містобудівній документації, генеральному плану. Але веселі люди-забудовники це викреслили для того, щоб взагалі ДАБІ нічого не перевіряла, а давала дозвіл. Взагалі, більше ніж 2-4 роки ДАБІ, державна інспекція, видавала незаконні дозволи на об'єкти 4-5 категорії. Тому що пан Рибак, син Рибака, який очолював, в законі написано, що видають регіональні відділення державної будівельної інспекції дозволи. А він написав своїм наказом під законним актом, що 4-5 категорію видає тільки державна інспекція. Для чого? Щоб всі кошти за самі такі жирні об'єкти так каналізувати на державну архітектурну інспекцію. І от купа, власне, об'єктів були, розпочали будівництво, коли за такими незаконно виданими дозволами далі. Тому сьогодні причина – це корупція на всіх рівнях. І я думаю, що ми зараз прийняли рішення, що ми будемо не тільки боротися за прозорі правила, зараз починаємо подавати на відкриття кримінальних справ проти тих людей, які, власне, надавали ці дозволи, містобудівні умови, які підписували висновки. Тому що поки ми не знайдемо конкретних винуватців, то кожен чиновник буде вважати, що він отримав гроші, але йому нічого за це не буде. Тому, крім того, що будемо боротися за правильні, відкриті, нормальні закони, будемо вносити зміни, я думаю, все ж таки повинна, як преступлення і наказання, обов'язково повинна бути і друга складова. Тому я думаю, що приємно, що прийшло так багато людей. Я думаю, якщо ми об'єднаємо, от всі незаконні забудови активісти об'єднають свої зусилля, будуть працювати в єдиному руслі, я думаю, що все ж таки це повинно зрушити з місця. Дякую. Наталя Васильівна, дуже вам дякуємо за висвітлення з таких проблем, які ми маємо. І активісти, візьміть собі на у досвід ось пораду саме порушувати, писати заяви, щоб були порушені справи саме на конкретних осіб, на конкретних чиновників, які видають протиправно дозволи, через які страждають і кияни, і інвестори. А зараз дозвольте.